Українці мають право платити лише за спожиту енергію, а не за газові кубометри. Під таким лозунгом пройшла всеукраїнська акція, в ході якої облгази зробили аналізи блакитного палива. Компанія «Миколаївгаз» також показала городянам, який газ вони споживають. Українці мають право знати, який газ вони споживають. «Нафтогаз» і «Облгаз», здайте аналіз на якість газу. Це «Супергаз» – віртуальний захисник прав споживачів блакитного палива. До його заклику долучилися майже усі облгази України. Відібрали проби з газорозподільних мереж та здали їх на аналізи у незалежній лабораторії. Миколаїв також прийняв виклик та запросив фахівців з Херсону на газорегуляторний пункт у Варварівці. Балон з миколаївським газом було одразу ж опломбовано та відправлено до лабораторії. Записуємо паспорт газу, де ми пишемо дату відбору, місце відбору, номер балона. Ви бачили, балон опечатаний і поїде в Херсон. Калорійність, тобто енергоефективність миколаївського газу, як довели аналізи, повністю відповідають діючим стандартам. Але цей показник у різних куточках України трохи різниться. Тому основний заклик флешмобу – перевести українців на європейські вимірювальні газові стандарти, згідно яких сплачують виключно за спожиту енергію. І зараз у нас споживачі сплачують за фізичний об'єм спожитого газу, незалежно від того, наскільки він енергоефективний. Але ми хочемо закликати до того, щоб була завершена реформа, яка була розпочата кілька років тому, про перехід на енергетичні одиниці. Тоді зніметься всі питання щодо якості, адже люди будуть сплачувати реально за ту енергію, яку вони спожили не в фізичному плані, а в плані якості. Лариса Євсєєва та Ігор Невідомський для «Об'єктиву».